Вітаю вас на каналі Бонсай Україна. Сьогодні я виконаю пересадку клену. Цей клен Ямодорі, викопаний з дикої природи рік тому. У нього вже сформувалась досить гарна коренева система, і це видно по тому, що знизу горщика вже проросли корені і хочуть вирватися на волю. Останній час, коли вже можна пересаджувати безпечно клени, от бруньки розкрилися. Це означає, що дерево живе, готове до росту, і треба його виконувати пересадку. Пізніше, коли дерево буде в активній фазі росту, дерево пересаджувати вже не можна буде, тому що буде великий ризик помирання рослини. Тому зараз дістаю з горщика, дивлюся, що з коренями, і далі приймаю рішення. Втомився перебирати постійно після пересадок вдома. Побачив такий чудовий килимок в інтернеті, замовив, зараз буду випробувати. Дістаю дерево з горщика. Бачу чудову кореневу систему, яка вже декілька разів обкрутилася навколо горщика. Бачу черв'яка, якого треба відпустити на вулицю. Інший клен, який вже проріс. І трава. Обережно розкопую корені. Бачу, що я підкладав для стимулювання зростання коренів мох сфагнум. Ось чому варто пересадку виконувати до того, як дерево прикинуться. Я вже зламав одну бруньку. Але, на щастя, їх у клена виростає багато, тому це дерево точно переживе. Бачите, яка ідеальна база, чудово розходяться корені. Бачите, наскільки потужно формуються корені у моху сфагнумі.
Не можу зрозуміти, чи ці потужні корені – це трава, чи це корені дерева. Так, відділив траву. Отже, зараз я промию корені і продовжу роботу. Маю визнати, що очікував побачити набагато більше коренів, але буду діяти з того, що є. Зараз я виконаю трохи чистку старих дупел, щоб вони ще більш природно виникали і заростали. І обріжу зайві товсті корені, оскільки на них нічого не виросло. Зараз приберу дроти, щоб не пошкодити гілочки. Так, оскільки тут я пошкодив, я його прибираю. Ці корені, я думаю, мертві. Так. Тут вже жива дерева не пішла. Цей корінь виглядає живим, а вся деревина, на якій він росте,
Виглядає не дуже живою. Чи ні, вже тут можливо. Вона частково жива, частково ні. Так, зовнішня оболонка жива, а середина повністю померла. Тут вже деревина жива. Цей корінчик живий. Пробую відрізати до нього. Я вирізаю частково деревину, тому що на місцях зрізів можуть вирости нові корені. Ось так.
Так, ось ця деревина повністю мертва. Тут же пішла жива. Мені потрібно зрізати до живої деревини, щоб розуміти, де можуть з'явитися корені.
Ідеальний рівень коренів ось тут. Ну, виходячи з того, що і тут є. Зараз я зроблю невеликі пошкодження на корі. Цю бруньку я прибираю, оскільки коренів дуже мало. Здається, що ця гілка померла. Поки що її залишу, але я думаю, що цієї гілки вже немає. І ці бруньки також прибираю, оскільки основа у дерева досить потужна, а коренів дуже мало. І щоб дерево справилося, хай краще буде, хай ростуть гілки на верхній частині. Виконую зараз трошки приберу і виконую посадку. Закриваю дренажний отвір. Насипаю субстрат. Це ґрунт. Ґрунт з торфом із великою кількістю перліту. Горщик трохи завеликий, але у рослини відносно широке коріння. О, я навіть забув обробити укорінювачем. Отже, трохи зволожу. І корені також зволожу. Беру укорінювач у формі пудри. І наношу там, де бажав би отримати корені. Цей бік мені подобається як передня частина, тому саджу ось так.
Роблю невелику гірку посередині. Можливо, навіть. Спробую посадити дерево більш вертикально і прикопую корені. Гарно трамбую. І трохи закопую стовбур біля основи, де я би хотів, щоб прокинулося корені. Даю додатковий захист. Тепер, ймовірно, ось ця гілка мертва. Ця прокинеться, і тут чудовий напрямок є, тому я просто обрізаю ось цю гілку. Залишаю трошки ще на те, щоб померло. Цю гілку поки що не трогаю. Тут виходить основна лінія стовбуру. На зовнішньому вигині може бути у нас гілка. Чудово було б, якби прокинулась тут. І ця стає зовнішньою гілкою, а це стовбур буде. Тому зовнішню гілку я трохи менше роблю. Ось так. Отже, у цьому відео я виконав пересадку клена Ямадорі. У нього ще недостатньо розвинена коренева система. Зараз я поливаю дерево і віднесу знову на вулицю, щоб воно у спокійному режимі прокидалося. Дякую за вашу увагу. Якщо відео було для вас корисним, ставте лайки і підписуйтеся на канал. До зустрічі у нових випусках.